Ми з вами знаходимося біля реліктової рослини тюльпанового дерева, яке латинську назву має «Liriodendron tulipifera». Це дерево відноситься до родини магноліїві, найближчий родич магнолії. Біля буддійського храму у Черкасах воно росте із 2008 року, розповідає біологиня Вікторія Осипенко. Жодне дерево не має іншої форми листочка, такої форми, схожий на музичний інструмент ліра, тому ліріодендрон, а дендрон – це дерево. Дерево невибагливо до ґрунтів, додає жінка, біля храму висаджене у місці сприятливому для його росту. Існують природні екземпляри до 100 метрів завишки, в обхваті стовбур 3-3,5 метри. Що цікаво, тут завжди вітрець, тому я ніколи не чула, як пахнуть квітки. Але це найкращий медонос у себе на батьківщині. Батьківщиною його є Північно-Східна Америка. Воно може рости до 500 років, а от квітувати починає із 10-го, говорить пані Вікторія. Має тюльпанове дерево і легенди. Одна з них – здійснення бажань. Коли приводять туристів, то, як правило, їх водять навколо дерева. Три рази треба пройти навколо дерева, прикласти руки, загадати бажання. Перше чую про існування тюльпанового дерева, говорить харків'янка Ольга Приходько. Похоже на тюльпан. Дуже симпатично. У нас в Харківській області таке точно не росте. Це необичне дерево для нас. Перший раз побачили, восхищені. Необичне щось. Приїхали перший раз в Черкаси, наслаждаємося видами. Побачити його можна у декількох місцях Черкас, каже Вікторія Осипенко. Якщо ви дивитесь на драмтеатр, з лівого боку на клумбі крона, там своєрідний сорт посаджений, вже квітує і дає плоди біля долини Троянд. Там невисокі такі пірамідальні, і мені здається, що вони ще не квітують. На різновид дерев у центрі міста уваги не звертала, каже місцева жителька Зоя Кундик. Щоб ви не сказали, я б не подумала, що це таке дерево. Якщо воно красиве, то нехай росте. Красота спасає мир. Декілька дерев росте і в Уманському дендрологічному парку «Софіївка», розповіла гідеса парку Галина Никитюк. Каже, знайти їх можна на території під назвою «Єлисейські поля». Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.